Запорізькому «Металургу» таки вдалося перервати серію поразок. У матчі проти «Зорі» команда здобула третє очко у цьогорічному чемпіонаті. Віталій Кверцяний, певно, зрозумів, аура міланської шапки не приносить перемог його команді. Тож на цю гру вирішив змінити не лише головний убір, а й стартовий склад. Так в основі вийшли Бойко, Каверін та орендовані в «Динамо» Парцваня і Воронков. Саме у боротьбі з останнім рукою зіграв Ігнатійович. Зазвичай у таких моментах арбітри призначають пенальті, а потім коліна їх виправдовує. Подарувати перемогу «Металургу» міг жуніор. Постранський на пару з Шунічем «Зорю» врятували. У гостей хотіли відзначитися і Дахори Худзік. Проте одного бажання було замало. Дуже важливо, що сьогодні я побачив багато хороших качеств. І перевернути їх в мастерство, на це треба час, навіть з цієї команди. Хоча время ще покаже. Я б на місці руководства, навряд ли зі мною би працював, тому що результат не состоявся, який вони розраховували.